Самий найцінніший рушник – це домотканий рушник і вишивка, ну, початок 20-го століття. Директор Головківської гімназії демонструє гордість шкільного краєзнавчого музею – весільні рушники. Їх привезли на тематичну виставку в Олександрійський музейний центр. Каже, це лише частина скарбів музею в Головківці, заснованого понад 50 років тому. Почали ми його створювати з 1970 року і створюємо і до сьогоднішнього дня. Ми збираємо різні речі – рушники, скатертини, картини, речі побуту, миски, горщики, але найцінніше, що в нас є, це рушники. Їх зібрано більше 300 рушників. Окрема експозиція – це рушники Захарівського музею історії. Також свої родинні обереги передали місцеві вишивальниці. Загалом на виставці представлено майже 40 робіт від майстринь різних поколінь. Весільні рушники мають свою особливість, розповідає ініціаторка заходу Олена Мітюріна. Треба зануритися в історію, сягнути 150 років назад і подивитися, яким був тоді весільний рушник, для того, щоб мати уявлення, яким ми хочемо зараз вишивати його саме в сучасності, якщо ми хочемо підтримувати традицію. Ознаками весільних рушників тоді були дерево життя з птахами, з ліліями, вазонами. Зараз це вже такі більш сучасні мотиви, це і пари голубів, і обручки, і надписи з побажаннями, віночки. Родзинка заходу – демонстрація вбирання молодої до вінця у виконанні фольклорного гурту «Ладу» Коледжу культури і мистецтв. Вперше цей обряд відтворили народознавці з етнолабораторії «Баба Єлька». Минулого року ми безпосередньо із проєктом «Баба Єлька», якщо ви пам'ятаєте, ми відтворювали весільний обряд, тому дуже багато матеріалу мені надала Світлана Буланова для цього обряду. Дуже багато пісень зібраних, які вже були нею розшифровані, повністю записані, весь відеоматеріал. Тобто це вже було таке, ми його як відтворили. По-новому цей обряд. Обряд вбирання на фоні понад сторічних рушників занурив присутніх у старовинні українські звичаї, що ідентифікують нас, українців, як націю. Ознайомитися з родинними реліквіями у музейному центрі можна до 9 грудня. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.